Юлія Березенчук проживає у будинку на вулиці Шевченка, 102, 2 місяці. Вона розповіла Суспільному, що підвал у її будинку затоплений нечистотами. Через це у її квартирі підвищена вологість та відчувається неприємний запах. Всі підвали абсолютно залиті нечистотами і фекаліями. Затхла вода, капають труби, фекалії на полу. Ну і стіни так далі. Мокрі. Да, стіни мокрі. Із-за вологості підвалу. Із-за вологості підвалу в мене, так як я проживаю на першому поверсі, в мене вдома появляються слимаки. Ольга, мешканка будинку, розповідає, що у першому під'їзді через підтоплення підвалу пошкодилася штукатурка. І звідти тече вода. Сморід такий, що в під'їзд просто неможливо зайти. Це робиться в кожному під'їзді ось таке. І кожен підвал з 5 під'їздів, він кожен залитий. Тільки де вода, де фікалі, а де і те, і друге. Під час загрози обстрілів мешканці будинку Шевченка, 102, використовували підвал як найпростіше укриття. Через підтоплення у випадку загрози вони не зможуть цього зробити. У нас 5 під'їздів, в кожному під'їзді 36-35 квартир. Куди нам тікати? Куди нам ховатися? Все валять на водоканал. Все, компанія не працює. Розповідають про негативні наслідки затопленого підвалу працівники перукарні, що розташована у будинку. І всі клієнти жалуються, вас смердить, робіть щось. А що ми можемо робити? Олег, майстер з управляючої компанії «Полісся», контролює викачування води працівниками Житомирводоканалу. За його словами, підприємство не справляється зі своїми обов'язками через нестачу працівників та техніки. Ще й люди кидають все подряд, тряпки витягуємо, все витягуємо. Людмила Третійченко, директорка управляючої компанії «Полісся», каже, на заявки про затоплення підвалів Житомирводоканал може не відповідати протягом 4 днів. За її словами, через несвоєчасне очищення дворової каналізації підвал затоплює нечистотами. Не приїхав водоканал, не почистив цю дворову каналізацію, все пливе в підвал. Це не вина Полісся, а це повинен водоканал почистити. Що водоканал говорить нам? Вони приїжджають цією сталькою, чуть-чуть шперхнули, а воно ж начебто пішло, а воно не пішло. Там треба до ладу приїхати і всю цю мережу прочистити крутом. Олександр Кулаківський, заступник начальника управління з питань безпеки та цивільного захисту, говорить, затоплений підвал не перебуває на балансі фонду захисних споруд Житомирської громади. Його не можна використовувати як укриття. Зараз підвал зняли з балансу фонду. На даний момент це тимчасово його неможливо використовувати. Затоплено, будемо казати, фекаліями. Викачено, його треба просушувати, проводити ремонтні роботи комунальних мереж, для того, щоб в подальшому не траплялися такі випадки. На час прибирання та ремонту підвалу управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту рекомендує мешканцям користуватись укриттям у найближчих будинках, які зазначені на інтерактивній карті укриттів. Ми звернулися за коментарем до Житомирводоканалу та очікуємо відповіді. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне, новини Житомир.